та думи серця ягонага тривають з покоління в покоління, каб уратовать від смерті їх душі і живить їх у час голоду. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Та святам вас, шановні сестри, брати, сьогодні Найсвятейшого серця Єзуса, велика урочистость, вшановується во всім світі, в костелах, катедрах, базиліках, каплицах. Моляться люди, бо про серце Єзуса ми наближаємося до Божої милосердності, до Божої любові, і, що самое головне, до Божого пробачення. Тому ми миновито і вшановуємо Збавителя, Його Найсвятейшее серце, бо тут ми отримуємо допомогу Божию, обновление духовное и далее тривать в добрым. То есть человек обновляется духовно, душою, волею, Божою допомогою триваємо добрим. І просим Божої ласки, милосердності серця Божого над усім нашим народом, парафією, городом Борисовым, кожною особою. Перепросим Бога за наші грехи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Пов'ядаюся Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, хто зграшив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую тих ангелів і святих, вас, брати і сестри, помоліться за мене та Пана. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой всем добрий Бог. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодару небес, Боже Отцем Всемогутним, Пане Сыне один народ, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, милуйся над нами, і береш на себе грехи світу, прийми моління наше. Сидиш праворуч Отца, милуйся над нами, тільки Ти наш Пан, і тільки Ти найвищий, Єсу Христе, Духом Святим. Молимся. Всемогутний Боже, ми вшановуємо серця Твоєго умилованого Сина і прославляємо великі дари Ягоной любові. Просим Тебе,
Зрабі, каб мы з гэтай крыніцы Божай дабрыні атрымалі Твою шчодрую ласку. Праз Пана нашага Єсуса Христа, Твайго Сина, які з Тобою живе і владарить, єдності Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Читання книги Другозаконня. Мойсей сказал народу: «Ты, народ, присвячений Пану, твоему Богу. Тебе выбрал Пан, твой Бог, каб сярод усіх народаў, якія існуюць на паверхні зямлі, ты быў яго уласным народам. Пан выбраў вас і знайшоў упадабанні ў вас не таму, што колькасцю ты перавысіў усе народы, бо сярод усіх вас найменш, але таму, што Пан полюбіў вас. І каб захаваць прысягу, дадзеную вашым продкам, вывеў вас моцнаю рукою і выкупіў вас з дому няволі, з рук фараона, караля Егіпту. Таму ведай, што Пан, Бог твой, ёсць Богам, Богам верным, які захоўвае запавет і любоў да тысячнага пакалення адносна тых, хто любіць яго і захоўвае запаведзі ягоныя, але які адплочвае знішчэннем кожнаму з тых, хто ненавідзіць яго. Ён не марудзіць, сам адплочвае таму, хто ненавідзіць яго. Таму захоўвай запаведзі, пастановы і закон, якія табе сёння загадваю выконваць. Гэта Слово Божие. Милосердность Пана навеки для тых, хто яго боится. Милосердность Пана навеки для тых, хто яго боится. Милосердность Пана навеки для тых, хто яго боится. Благослови душа моя Пана, и усё нутро мое имя Яго святое. Благослови душа моя Пана, и не забывай про усе Яго добродействы. Милосердность Пана навеки для тых, хто яго боится. И Он отпускае все беззаконні твое и вылечивая все твои хворобы. И Он життё твое ратуе от згубы, литостью и милосердностью тебе коронуе. Милосердность Пана навеки для тых, хто яго боится. Пан здясняе справедливость и правосудие для усіх пригнечаных. Ён показал шляхи свои Моисею, сынам Израиля, и свое. Милосердность Пана навеки для тых, хто яго боится. Милосердный есть Пан и ласкавый, долготерпливый и шматлитостивый, не чинит з нами поводле грехов наших, и не отплачивая поводле провинов наших.
Милосердность Пана навеки для тых, хто Яго боится. Читание першего послания святого апостола Яна. Умилованные, будем любить один одного, бо любов от Бога, и кожный, хто любить, народжений от Бога, и ведає Бога. Хто не любить, той не ведає Бога, тому що Бог єсть любов. Любов Бога до нас открылася у тым, што Бог послал у свет Сына Свайго Одинародного, каб мы жили праз Яго. У тым проявилася любов, што не мы полюбили Бога, а Ён сам полюбил нас и послал Сына Свайго, як умилостивлення за грахи наши. Калі Бог так полюбил нас, дык и мы повинны любить одно одного. Бога ніхто ніколі не бачыў. Калі мы любім одно одного, то Бог жыве ў нас, і любоў ягоная ў нас дасканалая. Па тым пазнаем, што мы жывём у ім, а Ён у нас, што Ён даў нам ад Свайго Духа. І мы бачылі і сведчым, што Отец паслаў Сына, збаўцу света. Хто визнає, що Єсус Син Божий, у тим живе Бог, а Ён у Богу. І ми познали і повірили, і любов, якую має до нас Бог. Бог єсть любов, і хто живе у любові, той живе у Богу, і Бог у їм. Это Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Возьмите ярмо мое на себе и навучитеся от меня, кажа Пан, бо я тихий и покорный сердцем. Аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. У той час, отказуючи, Єсус сказав: «Прославляю Тебе, Ойче, Пан неба і землі, що Ти сховав гета від мудрих і розумних і відкрив гета дітям. Так, Ойче, бо такая была Твоя добрая воля. Все передадено мне Отцом моим, и никто не ведает Сына, опроч Отца, и никто не ведает Отца, опроч Сына и того, кому Сын захочет открыть. Придите до меня, все спрацованные и обтяжаранные, и я супокою вас. Возьмите ярмо мое на себе и научитесь от меня, бо я тихий и покорный сердцем, и знойдете спокой для душаў ваших. Бо ярмо мое любое, и тяжар мой легкий. Это слово Пана. Нехай слово Євангелія знімуть страхи. Хвала Єсусу Христу. Шановні, я ще раз со святом віншую і дякуємо доброму Богу за эту махчимость, що ми можемо долучитися до сонмов молячогося люду, народів світу, як і Білорусі, вірників сьогодні, прославляючи найсвятейшее серце Єсуса. Божию добриню, Божию любов
Бо, як бачимо, стагоддзямі народи світу молилися, вшановували серця Єзуса. І як винік, ми в минулому стагоддзі, а це було в 1934, 6 і так далі годи, об'явлення Єзуса святої сестри Фаустині, Вільнюс. І ми отримали ласку Єзуса милосердного, свята, пречистості, милосердність Божия, яка кличе всіх до пробачення. І ось якраз, як бачимо, серце Єзуса народжається, як я сказав у початку, да, Божа любов, милосердність, добриня, але для нас ще саме головне, то Господь пробачає. Дає нам на святій сповіді ласку, на святому хресті пробачення першородного гріху і так далі. Тобто ми тому і імкнемося, бо відчуваємо, що на протягу життя ми потребуємо пробачення. Бо в народі, як не раз говорять, угриження совісті. Люди неспокійні, не можуть спати. Діти, як бачимо, коли щось так витворить, червоне все і не знає, де сховатися. Так само і дорослі. Маємо свої слабості, свої гріхи, свої прощоти. Ми потребуємо пробачення. І якраз з серця Єзуса, з Божої любові, ми маємо Єзуса милосердного, який чекає на Твоє Слово, не просто Божа пробач, а Єсус закликає, чи ти любиш мене? А Єсус запитався апостола Петра після свого воскресення. Тройче допитується Петра апостола, Петр, чи ти любиш мене? Тим самим виказав Петру, апостолу, що Тройче отрекся від Христа. Єсус, Господь бачить наше все нутро, душу і серце. І Він не просто, чи ти шкодуєш і так далі, чи ти вже любиш Бога більше, як ти є всі свої прощоти, падінні. І то ми завжди, як та Фата Моргана, десь ми летимо. А тут Єсус питається, а ти в цьому випадку мене більше любиш, чим всі свої ось ці плани? І так як Єсус допитувався апостола Петра. Ти одрекався, а тепер чи ти любиш? Не питає Єсус, чи ти шкодуєш. Єсус хоче повністю звернути серце, душу чоловіка, в цьому випадку апостола Петра, в цьому випадку моє і ваше серце на себе. І ми повинні сьогодні в цій урочистості так само Єсусу не тільки акт присвячення роду людського серцю Божому, але і самі сказати Єсусу, Єсу, люблю тебе. Поглядите, чи була би дорога крижова, чи була би Голгофа і смерть на крижі Христа, коли б серце Єсуса нас не полюбило? Любов Божая це зробила, цю жертву. І до Єсуса ми маємо завжди підход. Помните Божє народження. Яшельки, стайня, серед живьолів, дитятка народилося. Всі прибігали, пастухи, всі, хто хотів. За Єсусом, коли навчає, ідуть усі.
Ісус, допоможи, Ісус, ратуй, Ісус, вилічи, Ісус, оздоровіть, там, подими з померлого. Наче. І поглядіть, дорога крижова, Ісус допускає до себе навіть тих, які його б'ють, плюють на його, кидають каменями, злословлять. На крижі, якого прибивають люди до крижа руки і ноги. Прибивають. Льонгін, який пробиває бок серця Єсуса. І вскрикнув: «Та правди, це Син Божий». Але, поглядіть, Єсус допускає до себе, щоб люди після Христового воскресення, а ми відзначаємо третім тисячогоді, якби це було минулим годі, во всім світі воскресення Христове. Тоді, якщо ми були смілі злословить Христу, бичувати Його, ненавидеть, бо под'юджені різними паришеями і так далі до сьогоднішнього дня слугами сатани, то коли Христос воскрес, міняйте своє мнение. Так само ідіть до Христа, просячи пробачення, і отримаєте. Ісус милосердний чекає. Думаєтеся, а що ми від колиски ні разу не мали ніяких просчетів в житті, гріхів і слабостей? А наші діти, а наші внуки, може, до сьогодні без шлюбу, без сповіді, без ласки Божої. То есть, это те самые духовные камни, злословие. Иисус, ты мне 1000 лет нужен. Что это? Это те самые дорога крыжовая, она духовна. Мы молимся, то Єсу пробачте, які одійшли від себе. Так що, шановні, раніме серце Божє не просто матерія, а духовна. І тоді наше маловерство, дітей внуків безбожність, ні до костюла, ні до церкви, ні до сакраментів, ні молитви, ні заховання права Божого, то чим ми відрізняємося від тих всіх стаціях дороги крижової чи на Голгофі, які молотками прибивають руки Христу? І Христове воскресення стає нам тим люстерком. Ісус допустив навіть самих збродняжі найвеликших преступників до себе, висів серед розбойників. Але ж, коли Христос воскрес, будь добрий, увіруй, вернися як апостол Петр. А ми не хочемо цього зрозуміти. А нам так вигідно жити. А ми так привикли, як тая мушля, ракушка, а ми привикли в своїм таким мірку. Це точно, як не раз лікар, не раз, а регулярно, болить, не болить, щось, врач мовить, треба різати, треба лічити. А й не, бо це буде боліти. Але треба лічити. Так і тут наш Ісус після свого воскресення, об'явлення Христа милосердного, прийдіть до мене, я пробачу вам. І тому, шановні, сьогодні Збавитель напоминає нам, як чуємо в Євангелії, то моє ярмо легке, любое, а тяжар, який нести, легкий. Тому, бо Ісус несе, Ісус освячає. Тому нехай наша зустріча в сьогоднішній урочистості допоможе нам відчути цей заклик Збавителя. Я допомогу тобі.
верніся сапраўды гэтай добрай воляю, і няхай тваё жыццё будзе Богу на хвалу і табе на добро. Тому, шановныя, просім Єзуса милосердного і боскага серця, няхай гэтая дабрыня, якая проявляецца серця Божага тымі промнямі, і няхай гэтыя промні закранаюць нашыя серцы. Бо промінь червоний і білий. Промінь червоний – гэта пакуты, кров, білий – чищення, дух, ласка Божая. І в радості, і в терпіннях, каб ми витривали в Божій любові. Тому Єсус і промовляє до нас, бо я тихий і покорний серцем, і знойдете спокій для душаў ваших. Дай Боже, каб, як ми молимся і співаємо, каб серце Божие валадарив над нами, над нашими сім'ями і нашим народом. Амен. Вірую в одиного Бога, Отця Всемогутнього, свете. Амен. Праз Єсуса Христа, нашого Пана, чиє серце наповнено збавчою любов'ю, скеруєм до Отця Небесного наші просьби. Молимся за святый костел, народжены пробитого бока Езуса, каб ён абвяшчаў свету любоў Божага сэрца да людзей. Цябе просім. Молимся за душпастыраў, каб словам і прыкладам яны пашыралі культ сэрца Езуса. Цябе просім. Молимся за людзей, якія паддаліся дрэнным уплывам сучаснага свету, каб з Божай дапамогай яны знайшлі дарогу да Божага сэрца. Цябе просім. Молимся за памерлых, каб Христос упісаў іх імёны у сваё сэрца. Цябе просім. Молимся за нас саміх, каб сэрца Езуса было для нас прытулкам у духоўных цяжкасцях. Цябе просім. Боже, Ти дав нам Сина як ахвяру, перепрошення за наші грахи. Вислухай просьби, які ми з довіром до Тебе взносимо.
Праз Христа, Пана нашого. Амин. Благословленный ты. Дай нам. Благословленный ты. Прими нас, Господи. Молитесь, браты и сестры, чтоб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. На прославление и хвалу нас, а так само на користь нам. Ласкавий Ойче, глянь на серця Твоего милованого Сина, повное невимовной любови. Нехай наш дар стане милою Тебе ахвярой и перепрошением за наши провины. Праз Христа Пана нашего. Пан з вами, вгору серцем. Подякуємо Пану Богу нашому. Та правди годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, щоб ми завсюди і всюди Тобі дяковали, Пане святий Ойча, всемогутний вічний Божа, праз Христа Пана нашого. І Он узвишений на крижі своєю безконцей любові, ахерував за нас себе самого. З Його пробитого боку пролилися кров і вода. Оттуль взяли початок сакраменты Костела, как все люди, притягнутые до открытого сердца збавцы, с радостью черпали з криниця збавлення. Тому, за анgelами и с усіми святыми, мы прославляем Тебе, Божа, разом с ними вскликаючи. Святый, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях. Осанна на вышинях, благословлен о приходе им Пана. Та правди Божа, Ти святий, Ти криниця всялякої святости. Тому просим Тебе, освяти гэтые дары росою Духа Твоего,
каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, взяў хлеб і падзяку табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры взяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Памінаючи смерць і воскресення Твайго Сина, ахвяруем Табе, Божа, хлеб життя і келіх збавлення, дякуючи, што зрабіў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Божа, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, дасканал яго в любові, разам з папам нашим Львом XIV, біскупам нашим Юзапам і всім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Божа, дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб і мы заслужылі удзел в жыцці вечным, єднасці з найсвяцейшай Богородицей Панной Марыяй, со святым Юзапом, яе абранником, со святыми апостолами, святыми Симоном апостолом и Оленою, слугою Божим Эдвардом Войниловичем, святыми Беларусі і всіми святыми, якія спрадвеку подобалися Табе, каб з імі і мы хвалили і прославляли Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойца Всемогутний, єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся Айцу Небесному, як нас навучив Єсус Христос, Ойча наш. Будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденно дай нам и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем
виноваты. Не уводь нас у спокой. Просім Цябе, Божа, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава спакою дні нашы, нашаму народу Беларусі. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прышэсця Збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твоё. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоим: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим. Не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодна з Твоей воляй, одарить Його спокоем и едностью, який живеш і владариш на віки вічные. Спокой Божий, няхай завсёды буде з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам усім. Баранку Божий. Гэта ягнец Божий, ось той, який бяре на сябе граки свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, але скажи только, и будь оздоровлена. Тіла Христа няхай захаває нас на життя вічне. Кров Христа няхай захаває нас на життя вічне. Один з жаўнераў прабіў яму бок дзідаю, і адразу ж выцекла кроў і вада.
Молимся. Ласкавий Ойче, нехай гетий сакрамент Твоєї любові приведе нас до Твоего Сына, как мы, наполненные святою любовью, могли бачить Его в наших близких, який живе и владарить на веки вечные. Нехай буде похвалений Святейший сакрамент наш небесный. Kyrie eleison. Chryście, poczuj nas. Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, Duchu Święty Boża, Świętaja Trojica Jedyny Boża, serca Jezusa, Syna Ojca Spradwiecznego, serca Jezusa, w łonie Dziewy Maci Duchem Świętym stworzone, serca Jezusa, со Словом Божьим істотно з'єднане, серця Єзуса безмежной величи, серця Єзуса святиня Бога, серця Єзуса сяліба найвищейшого, серця Єзуса Домі Божий і брама неба, серця Єзуса, полемнеючее вогнище милости, серця Єзуса, справедливости и любови скарбница, серця Єзуса, добрыни и любови полное, серця Єзуса, всіх цнотов глибиня бездонная, серця Єзуса, всялякой хвали найдостойнейшее, серця Єзуса, володар і з'єднання всіх серців, серця Єзуса, в яким всі скарби мудрості і умілості, серця Єзуса, в яким вся повнота божства, серця Єзуса, уподобання Отця Небесного, серця Єзуса, з повноти якого ми всі отримали, серця Єзуса, прага од вічних вишинів, серця Єзуса, терпливое и великой милосердности, серця Єзуса, щедрое для всіх, хто до Тебе звертається, серця Єзуса, криниця життя і святості, серця Єзуса, милостивлення за грехи наші, серця Єзуса, наповнене зневагами, серця Єзуса,
злочинствами нашими змученное, сердце Иисуса, послухмяное ажно до смерти, сердце Иисуса, дидой пробитое, сердце Иисуса, криниця всялякого сутешення, сердце Иисуса, життя і воскрешення наше, сердце Иисуса, спокой и поjednanie наше, сердце Иисуса, живая хвяра за грехи наши, сердце Иисуса, павлення тих, хто на Тебе сподяється, сердце Иисуса, надія тих, хто в Тебе помирає, сердце Иисуса, радость усіх святих. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Єзу тихий, покорний серцем, молимся. Всемогутний, вечний Боже, глянь на серце наймилейшего Сына Своего, и хвалу и ахвяру, якую Он складає Тебе за нас грешних. Милуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, и даруй їм ім'я Сина Своего, Єсуса Христа, який з Тобою живе і владарить на веки вечные. О Єжу наймилейший, Откупитель роду людського, глянь на тих, раздається тишом серця. Погарджаються заповідь. Подаром будь нам. Але ще нам, Тебе, будь володаром для тих, хто помилково тепер не згода, приведи за пристанку правду, а далі качку вибірки. А й всім нам обновчуйся, краю до краю, один, ночь. Молитва о беатифікації Божого слуги Едварда Войниловича. Вчора був день 20-годдя, як його тіло, останки, перевезені з Бидгощі, Польщі в Мінськ. А 16 червня, праз некалькі дзён, годовина його одыходу до Господа. Пам'ятаєм, молимся і просим Його заступництва перед Усевишнім. Ойче Небесний,
славной особе Божьего слуги Эдварда, Ты открываешь нам величие христианского духу любови и служения Богу и ближнім, то виявлялося в Його заклику повним покори, так хотів Бог. Черпаючи силу в молитві і сакраментах, і он заставався вірним мужем і батьком сім'ї, державним діячем і будівником святиняв. Живая вера была Его внутренним святлом, походнею добрині і справедливості та людей різних віровизнанняв, у яких завсюди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був айцом і опікуном. Добрий Боже, дай і мені зрозуміти Твое земное и христианское покликание. Открий серце моє на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства. Об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою об ласках чуду, оздоровлення, навертання, спокою в серці, сім'ї, народі, якую взношу до Тебе з надією, що в хуткім часі он буде включений у лік Твоїх святих. Амінь. Святий Архангеле Михайле, молимся. Божа, праз пасхальную таямницу Христа, Ты откупил всех людей. Заховывай в нас справу Твоей милосердности, каб ми неспинно згадуючи таямницу нашого збавлення, удостоїлися тримать яє плен. Праз Христа Пана нашого.
Хай буде вічна Єсусу. Щиро я дякую всім вам, хто прибули в Дом Божий, в таку урочистость Найсвятейшего сердца Пана Иисуса. Отчуваем эту Божию ласку, Божию любов над нами і, конечно, Божие пробачення, як ми розважали. Шановні, завтра маємо так само беззаганного серця Марії день і святого Антонія, наш виява, фігура святого Антонія. І завтра пілігримка на Волкалату, 8 раніці, тут перед костьолом, біля пінськ дерева на пляцовці. Так само поблагословлю, бо поїду Маріїну горку чуть далі, святого Антонія, так само на урочистості і послуга святарська. Тому нехай добрий Бог благословить, а вечором у нас в 19 годин святая урочистая, святая імша. Славим і просим заступництва святого Антонія. І, певно, ми молимося в інтенціях слуги Божого Едварда Ваніловича, бо я був пару днів тому назад на могилках Копель, Копельщина, Клецк, Несвіж, Слуцк, Барановичі, до Гродна Ваніловича дійності. І там при зустрічах з людьми люди ведають, бо передадено з покоління в покоління про Ваніловича. Тобто пошане, пам'яті і слава Богу. І ось це якраз вчора, 11 червня, сповнилося 20 років тому, як ми перевезли його останки з Бидгощі у Мінськ, де тепер в саркофагу почиває перед костьолом. Звісно, шкода, що із-за ремонту, який протягнеться ще до Нового року, як сказав директор Мінської спадщини Спадар-Яцько, що на Новий год уже, на святи, уже зможете славити Бога, підійти, і бути, і дякувати Богу. Будемо терпеливо чекати. І певно, в духу, тим більше, що такий святий обов'язок, тому я був на тим кургані, могилках, де Едварда Ваніловича діти спочивають, Симон і Олена, де його прадіди спочивають. І там ми молилися, освячали і дякували Богу, що Едвард Ванілович поводле свого заповіту, тестаменту, що він вернувся на батьківщину. А ось 16-го день його одиходу до Господа. Так що так само будемо молитися, просити ласки Божої, його заступництва. Тому і вас заохочую, і передавайте другим, бо ці такі фольдерки, такі брошурки маємо і при виході роздавайте, і завтра візьму з собою парафію там, щоб люди молилися, щоб таки ласка Божая була з нами, бо процес беатифікації триває. І як тільки які ласки Божі, чуд, тоді маємо дальший процес праці, і він буде благословлений. Тому так, як ми розважали в неділю і минулі дні, так народжаються святі. Бо люди, які створюють цю ауру вдячності Богу за ту чи іншу особу, і коли це в пам'яті, і коли ласка Божия простую особу дійничає про чуд, звісно, це подяка Богу і пошана від всього народу.
Тому нехай, шановні, Божє благословення і любов серця Божого завжди буде з нами. Жадаю вам доброго вечора. Хвала Єсусу Христу.